Раніше йшлося, що декларацію необхідно підписати до 1 січня цього року, але через організаційні моменти терміни змістили. Наразі тривають підготовчі роботи, пов'язані з запровадженням електронної системи обліку пацієнтів, перепрофілюванням лікувальних закладів. Тож реально розпочати процес можна буде з весни, але встигнути необхідно до 1 липня. Хто не підпише угоду, за лікування платитиме з власної кишені. З липня місяця ми маємо перейти на нову модель фінансування системи охорони здоров'я і надання медичних послуг. Лікар, сімейний, пацієнт. І вже не буде фінансуватися через медичну субвенцію, а буде фінансуватися через Національну службу здоров'я зовсім по інакшому принципу. Значить, сімейний лікар буде обслуговувати до 2000 населення і буде отримувати на одного пацієнта 370 гривень. За цю суму пацієнтам зможуть надавати певний перелік медичних послуг безкоштовно. Як розповіли нам в Тернопільському центрі первинної медико-санітарної допомоги, лікарі до цього процесу готові. Плюс в тому, що конкуренція в медичній галузі взагалом включається механізми конкуренції між закладами, між лікарями з одною метою – підвищити якість надання медичної допомоги, в тому числі первинної медичної допомоги. А пацієнт підписанням декларації буде таким чином виказувати свою довіру до конкретного лікаря. Наталія Качунь працює сімейним лікарем в Тернопільському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Має 9 років стажу. Сподівається, нововведення призведе до підвищення заробітної плати, яка буде залежати від кількості пацієнтів. Вбачає в цьому також і інші плюси. Лікар буде вже мати більший контакт з кожним пацієнтом відповідно і буде більше знати про кожного пацієнта. Тому що є різні зараз випадки, наблюдається, в одного лікаря до іншого попадає на прийом і не дуже, як то кажуть, не кожен лікар знає весь діагноз і весь анамнестичну картину про діагнози. І я думаю, що це буде зручніше. Кожен українець має право самостійно обрати собі сімейного лікаря. Але як визначити, з ким саме варто підписати угоду? На що звернути увагу? На досвід медика, на якісь особисті враження від спілкування з ним чи рекомендації друзів і знайомих? Головне, щоб привітний, от прийшла в кабінет, щоб не кричав, закрий двері. А заходьте, будь ласка, що вас турбує? Ми теж люди. Лікар має лікувати, каже. Якщо так само сильно добрих лікарів, ну не знаю. Головний результат, треба подивитися, бо це таке питання, що підійти. Треба з тим серйозно. Я ще не оприділилася. Якщо я проживаю і цей лікар на дільниці в мене ще моїх батьків лікував, і в мене є довіра до нього, а от питання не в деклараціях, питання в тому устаткуванні, яке є в поліклініці, в базі їхній. Тому що обладнання 80-х років, і вони роблять ще не із носу, по 40, по 50 років це обладнання, ніхто близько не міняє. Анжела Шова, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.